На базі Хмельницького національного університету учасники розробляли методичний посібник для лідерів та активістів студентського самоврядування. На сторінках майбутнього підручника першокурсники з усіх вищих навчальних закладів України знайдуть поради, як організувати студентське самоврядування. У своїй діяльності ми робимо дуже часто одні і ті ж помилки. У нас одні і ті ж проблеми. І ти маєш вже досвід, ти знаєш, як з ним боротися. Приходить хтось після тебе, і він починає весь цей шлях знову. І відповідно загальна якась така картинка студентської ради, загальна рівень діяльності, він падає. І отак він частково піднімається, потім знову падає. Ми хочемо цього уникнути. Для того в цьому посібнику буде зібраний досвід. Продовж 3 днів студенти відвідали тренінги та семінари, спрямовані на розвиток власних лідерських якостей. Обмінялися практичними уміннями та навичками, а весь здобутий досвід учасники привезуть до своїх навчальних закладів. Щоб ви приїхали в свої навчальні заклади, ви принесли щось нове, що ви побачите в Хмельницькому національному університеті. Могли його впроваджувати, реалізовувати і обмінюватися досвідом, тому що ви теж приїхали з різними цікавими ідеями, пропозиціями, ви ними обміняєтесь. І саме головне, що започаткована цікава річ. Ідея створення методичного посібника для першокурсників з'явилася близько 5 років тому. І вже цієї осені вийде відпрацьований варіант у друкованому та електронному вигляді. Думка ця вже в такому середовищі дуже багато років, мабуть, від років 5, від початку їхнього створення, такі думки почали народжуватися в подібних до нас лідерів свого часу. Є навіть варіанти створення чогось такого. З 2007 чи 5 року функціонує посібник під назвою ОСС для чайників. Він там буквально має до 50 сторінок, а то й менше. І там так коротко все змістовно написано. Лідер Хмельницького самоврядування Анастасія переконана, що новий посібник буде більш змістовним та розгорнутим. До його створення долучилося 33 вищих навчальних заклади України. Оксана Медведєва, Володимир Якимцов. Новини телеканал «Ексклюзив».